Доброго дня, вітаю. Я студент 5-го курсу Харківського національного університету радіоелектроніки. Я обрав цей напрямок, тобто електронні прибори та системи за номером 171, тому що він декілька відлічається від існуючих напрямків підготовки інженерів у обраній області. За весь період навчання посеред звичайних інженерів дисциплін, таких як вища математика та фізика, були ще курси програмування на мікроконтролерах. Наприклад, ми програмували на STM32. Це дуже цікаво, тому що коли ви набуваєте навички програмування на STM32, вам. Звісно, да, подальше буде а, легше у програмуванні, наприклад, на Arduina. Вивчаємий напрямок, а, дає найширшу освіту. інженер електронщик який вивчався у хнуре, він знає, що таке вакуумні прилади та як наносити плівку на підложку, тобто напилення. Та знає, як запрограмувати будь-який мікроконтролер. Наприклад, в мене був дипломний проєкт створення навчального макету голографічного дисплею. У процесі навчання також були надбані навички із создання диодів та також процесорів. У нас було програмне забезпечення. На якому ми могли саме самі створити та самі дослідити а, будь що а, Мені подобалось вчитися за обраним напрямком. А, напротязі усієї учоби я жодного разу не жалів у виборі напрямку. А, коли ви поступаєте у Хноре, це завжди активна соціальна студентська жит... Ж... Жит... життя життя, тому що а, у Хнуре, наприклад, а, на відміну від звичайних а, університетів, а, де студенти мають а, можливість а, займатися спортом, а, та а, ходити у, на якісь кружки а, у хноре, а, студенти мають право самореалізації у лабораторіях університету, а вони мають там займатися електронікою. Та, я пам'ятаю, коли я був на другому або третьому курсі, ми теж робили щось таке із паятниками робили. Якісь не дуже складні, але е, дійсно електронні проєкти. Практика за цією спеціальністю була різноманітною. Ми були на деяких великих харківських заводах, наприклад, е, інженеру у області електроніки, е, який. Всю свою учобу а, а, займався із током, тобто, а, ми займалися, а, йому а, предлагалася праця у області фізики плазми, тобто це йований газ під великою напругою та силою тока. А, хтось практикувався у Харківському конструкторському бюро. Авіаційному, там нашим інженерам пропонувалася розробка моторів-механізмів, наприклад, для відкриття та зачинення дверей. Ось. А всю учобу в університеті майже вся моя група була зайнята роботою по написанню тез та тем доповідей на науковій конференції. Та активно публікувалася у різноманітних журналах та конференціях. Наприклад, у такому видатно, видатної конференції, як Молодь та Електроніка у 21 столітті. Тож, мені подобалось вчитися за обраним напрямком на протязі усієї учоби я жодного разу не жадів у виборі напрямку. Тож пропоную і вам вчитися з нами. Я Інна Близнюк, я випускниця кафедри мікроелектроніки, електронних приборів і устройств по спеціальності електроніка. Для меня опыт обучения на кафедре был настолько положительным, что я решила. поступить даже в аспирантуру на эту специальность. Я занимаюсь исследованием характеристик микрорезонаторных структур в терагерцовом диапазоне. Мне это очень интересно, и я планирую в дальнейшем продолжать это обучение. Также я являюсь CPO в IT-компании, и одной из моих обязанностей является то, что я отбираю людей в, собственно, в эту IT-компанию. И хочу обратить ваше внимание на то, что э, опыт инженера, об, ну как имея образование инженера, это всегда является очень большим плюсом, и на это всегда обращают внимание при отборе на работу. Еще я очень бы хотела обратить ваше внимание на то, что можно стать embedded разработчиком после окончания нашей кафедры. Embedded разработка включает в себя как знания электроники, так и знание программирования. Так вот, высокоуровневые спецы в этой сфере говорят, что проще выучиться на инженера электроника и потом дополнительно осваивать программирование, потому что делать это наоборот это скорее исключение, чем правило. Наша кафедра хорошо, хороша тем, что она в принципе дает всю необходимую базу для того, чтобы реализовать себя в этой сфере это из-за того что задачи там довольно таки сложнее чем просто напилить форму какую-то или сайт соответственно и имеет очень высокую оплату вот также приятным было то что во время обучения на кафедре поступали приложения поехать в германию и написать там диплом и один из наших одногруппников воспользовался такой такой возможностью. И после этого это был очень хороший плюс в его резюме, его очень быстро взяли на работу. Также очень много ребят устроились в фирмы, которые занимаются производством электронных измерительных приборов. Вы можете быть как тестировщиком, так и инженером, а также проектировщиком электронных плат, чему, кстати, учат у нас на кафедре. И даже бизнес-аналитикам. Это те люди, которые, собственно, берут требования у заказчика, какой должен быть этот электронный прибор. То есть я хочу сказать, что, в принципе, после окончания нашей кафедры вы не останетесь без хлеба с маслом. Возможностей очень много, и в том числе войти. Вот, собственно, это все. Спасибо за внимание.